це є частина кримінальних проваджень, яких так чи інакше фігурує стрийський сільський голова Роман Бойко. Кличемо Бурову! При вас всі! Вже було. Вже було. А то будуть зараз, я наберу багато кислої. І Бог наберу, то чуєте, з моїй що, шановні? То з моєї керниці вода. Можна п'яти таку воду? Ніхто нічого берити не буде. Іди є вода, ступаємці. Ніхто тут не буде, я перший стану. Але є вода, ступаємці. Провадження стосується бездіяльності сільського голови, коли недоотримання йде коштів місцевого бюджету, несплата з внесків пайової участі в інфраструктуру. Ну, це 511 провадження від 11.12.2015 року, воно і було основним. До нього також включені питання щодо зникнення трьох комунальних квартир в селі Струсів по вулиці Злуки 2 і одна в центрі по вулиці Миру. Тобто квартири були, є офіційні підтвердження, документи на сесії приймалися щодо надання жителям місцевим, а потім вияснилось, що таких квартир нібито і не було ніколи. Тобто вони зникли. Були і інші кримінальні провадження, службові підроблення, зокрема, все щодо річних сесій сільської ради, це було неодноразово. Також кримінальне провадження 2018 року від 2 березня, це щодо тілесних ушкоджень з боку сільського голови, які він завдав мені. В сільській раді я прийшов отримати відповідь від сільського голови, чи надсилався до Державної екологічної інспекції, документ номер 381 2016 року. Коли відбувалася розмова, сільський голова почав виштовхувати мене з кабінету, завдав декілька ударів по руках, в плечі. Роман Саныч, заберіть руки від мене. Після роботи я руки прошу вийдіть з кабінету. Ще раз кажу, той документ. Руки забрав. Помаленько вийдіть з кабінету. Руки забрав. Руки забрав. Роман Бойко має велике бажання очолити Миколаївську ОТГ. Відколи в нас ми отримали сільського голову Романа Богдановича Бойка, а це сталося в 2006 році, і до цієї пори маса об'єктів різних, малих, великих, в селі Струсів, Барнадівка, Налужа і Варваниць, які входять до складу Струсівської сільської ради, вони продані. Натомість ми не бачимо жодних зрушень на покращення якихось наших ситуації в наших селах. Тобто дороги не ремонтуються. Якщо ремонтуються, то ці ремонти ніякі. Хотілося б, щоб до влади приходили люди, які дійсно хочуть щось змінювати на краще для нас, для простих громадян, а не просто дерибанити, красти і так далі. Я тебе попереджу, я тобі документи показав. Ти мене не страж, бо я тебе це не боюсь.